Новини спорту. Вікінги здолали дельфінів. Володарі Кубку молодих команд 2014 року миколаївська команда з американського футболу «Вікінги» минулими вихідними приймали в гостях азовських дельфінів. Гра закінчилась переконливою перемогою господарів поля. Культова гра Сполучених Штатів. Американський футбол для України, здавалося б, спорт новий. Проте грати в неї українці почали ще за часів Радянського Союзу, коли в Харкові зібралася перша команда і понеслося. Ні один уже чемпіонат пройшов в Україні, а нас знають в Європі. Ми зареєстровані у комітеті молодіжі спорту, як би американський футбол в Україні, якщо во всій країні 15 команд насчитується во всіх різних городах: Київ, Одеса, Львов, Ужгород, Харків, Николаїв, Херсон. Тобто росте цей вид спорту і молодіж його любить. У минулому році миколаївські «Вікінги» виграли Кубок молодих команд. При тому, що тренуватися на постійній основі хлопці почали лише 2 роки тому. Дмитро Черната був серед перших гравців команди. Каже, захопився цим видом спорту, побачивши його в американських фільмах. Зрозумів, що це спорт для мене, тому що він об'єднує множество таких характеристик, які імпонують мені. Це як скорость, жорсткість і все-таки командна гра. 5 квітня миколаївські «Вікінги» приймали в гостях дельфінів з Маріуполю. Грали 9 на 9 гравців. Це скорочена версія американського футболу, в якому грають 11 на 11. В іншому все як належить. І екіпірування, і група підтримки, і свої вболівальники готові підтримувати улюблену команду навіть у рясний дощ. А головне, переконані, що у цього виду спорту в Миколаєві та у власне «Вікінгів» гарне майбутнє. Сьогодні дуже хороша гра, так як ребята тільки дебютували. Ну, мне кажется, у них все получится, и в дальнейшем, если этот вид спорта будет развиваться, будет больше площадка, больше людей захочет тренироваться, и команда станет только сильнее. Построить площадки, опыт будет, будет все нормально, я думаю. Уже люди ходят, смотрят, болеют, это самое главное. Только вперед, только развитие, и будем надеяться на... Викинги вперед! Переконаний в успіху «Вікінгів» і рефері змагань. Україна має свою збірну команду з американського футболу, і талановиті хлопці-початківці мають усі шанси увійти до її складу та відстоювати честь країни на міжнародних змаганнях. Команду я знаю, за ней слежу. Команда прогрессирует. То есть появляются новые ребята, дружат они с техникой, с правилами. Все у них получается, пробуют. То есть как бы команда растет, не стоит на месте. Все у них хорошо получается и будет, наверное, все нормально. У грі з азовськими дельфінами «Вікінги» лише підтвердили слова рефері. Гра закінчилася із рахунком 30-14 на користь господарів поля. Наступну гру миколаївські «Вікінги» проведуть на виїзді наприкінці квітня, а 10 травня знову ж таки вдома прийматимуть херсонських «Акул». Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».